Замовила вікна на балкон понад 3 місяці тому. Заплатила 20 тисяч гривень. Проте й досі результату немає, скаржиться пані Єлизавета. Говорить, заманили привабливими знижками та швидкою роботою. Пенсіонерам, дітям війни, в общем, 32% скидки. Ну, думаю, я зиму промерзла то, мне было холодно. После болезни я к внукам побоялась обращаться, потому что они и так мне много сделали. Я и в больнице лежала, они мне помогали. Термін договору давно закінчився, проте ані склопакетів, ані робітників. Тож онуки звернулися до фірми. Пан Вадим розповідає, там пообіцяли, вікна готові, незабаром встановлять. Але знову ошукали. Отже, чоловік зателефонував на віконний завод. Нам сказали, место нашего изделия – изготовленные балконные двери, хотя мы заказывали окна. Тож онук пані Єлизавети вирішив розірвати договір, але його проігнорували. Тоді він почав шукати засновників фірми. ФОП зареєстрирован на Соболєву Наталію Семеновну, яка проживає в місті Харкові, а всі співробітники, вони якби не трудоустроєні в цю фірму. Відповідно, проконсультувавшись з юристом, нам сказали, що це мошенничество. Поліція, к сожалению, не може нічого зробити, тому як не встановлений факт мошенничества. Разом телефонуємо Наталі Соболєвій. Набраний номер не обслуговується. Ми вирішили особисто поспілкуватися із представниками фірми та поїхали за адресою, яка вказана в договорі. Там відчинено. За столом сидить дівчина, поруч з нею клієнтка, пані Ірина. Жінка пояснила, також прийшла дізнатися, коли їй встановлять вікна, адже чекає майже місяць. І коли вам обіцяють встановити їх? Ну, коли буде повна оплата. Щодо пана Вадима та його бабусі, як з'ясувалося, у замовленні геть невірні дані, тому чоловік наполягає на поверненні коштів, про що вже написав заяву до поліції. Аби отримати консультацію, співробітниця фірми комусь телефонує. Представляє її інтереси, зараз знаходиться на больничному. А ви хто? А ви хто? Помощник. Помощник? Так ви устроєні? Ви трудоустроєні здесь? Я не работаю. А как вы можете быть помощником, не работая здесь? Відповіли, за 10 днів представник фірми вийде з самоізоляції, і тоді з ним треба вирішувати всі питання. По закону защиты прав потребителей мы обязаны получить денежные средства от 3 до 7 дней. Діалог тривав майже півгодини, та результату жодного. Ви розумієте, що це мошенничество? Вы даете гарантии, не являясь представителем фирмы. То есть вы вводите в уману, так сказать. Секунду, вы тут не працюете, так? И вы сидите только что с женщиной, разговаривали и давали какие-то документы, подписывали, разговаривали с ней? Заводской чертеж, да. Людина, яка не працює, дає заводське креслення? А, ну все, я, извините, уже устала с вами общаться. Та поки дівчина тікає, до офісу приходять ще клієнти. У кожного така ж ситуація. Пан Сергій чекає встановлення вікон вже 4-й місяць. Сказали, там бешені скидки, тому так і вийшло. Не знаю, як я вляпався. Коли я писав заявлення, тут була дочка пожилих. Мужчина лежав в лікарні з інфарктом після цих вікон. Люди наголошують, таке трапляється не тільки у Маріуполі. Є постраждалі у Дніпрі, Харкові та Києві. Схема омани одна. Це чисто кидалово. Нормальним людям поставили вже давно, за 3 дні, другі фірми. Тиждень тому аналогічний матеріал ми знімали про Марію Петрівну. На своє вікно вона чекала протягом 3 місяців. І склопакет їй встановили тільки після нашого сюжету. А ось у сьогоднішніх історіях крапку ставити ще зарано. Конструктивний діалог між героями нашого сюжету та представниками віконної фірми не відбувся, тож постраждалі клієнти звернуться до правоохоронців. Ми закликаємо, будьте уважні та обережні, не довіряйте обіцянкам. Анна Мальцева, Володимир Безобліков, інформаційна програма «Дзеркало».